Привіт, мене звуть Артем, і сьогодні я вам розповім про мікрофонну радіосистему CK-MOVA Vocal X. Це ультракомпактна бездротова мікрофонна радіосистема. Вона є простим рішенням для відеоблогів, інтерв'ю та прямих трансляцій. Давайте подивимося, що в коробці. У комплекті є чудовий жорсткий чохол, передавач, приймач і велика купа різних аксесуарів. Два кабелі USB для зарядки. Пристрій можна заряджати від будь-якого USB. Зарядка для телефону, ноутбук, повербанк. Термін роботи батареї, приймача та передавача становить 10 годин. Два кабелі з міні-джеками на 3 піна для камери та 4 піна для телефону. Мікрофон-петличка з вітрозахистом та кліпсою та вітрозахист для вбудованого мікрофона в передавачі. Це цифрова радіосистема і вона працює на частоті 2,4 ГГц. Ця частота дозволена в усіх країнах світу і можна користуватися без обмежень. Максимальна робоча відстань 100 метрів. Передавач та приймач мають компактні розміри та зручні кліпси для кріплення до одягу, на камеру чи куди завгодно. На обох пристроях є OLED-дисплей. Передавач має вбудований всеспрямований мікрофон. І також є можливість підключити зовнішній мікрофон або будь-яке джерело лінійного сигналу. Приймач можна підключити до камери, телефону, ноутбука, звукової карти, аудіосистеми, а також куди завгодно, з лінійним входом, хоч в AUX-автомагнітоли. До речі, зараз приймач підключений до звукової карти. В приймачі є вихід для навушників, що дозволяє моніторити сигнал в реальному часі. Цей приймач може приймати сигнал одразу із двох передавачів. Отже, якщо треба записувати інтерв'ю, то можна окремо придбати ще один передавач. Або одразу брати комплект з двома передавачами. Зараз ви чуєте звук із вбудованого в камеру мікрофона. А тепер звук із петличного мікрофону. Отже, зараз ви чуєте звук із вбудованого в передавач мікрофону. Якщо його розташувати десь тут, ось такий буде звук. Зараз приймач підключений до мого телефону, я знімаю відео на свій телефон. Звук йде з вбудованого в передавач мікрофону. А зараз ми будемо тестувати вітрозахист для вбудованого в передавач мікрофону. Дерчить дуже гучно. Вітер дуже добрий, як мене чутно. 1, 2, 3, 4, 5. Добре, будемо тестувати мікрофони на вулиці. Зараз я буду тестувати радіосистему на максимальну відстань. Спочатку я буду говорити в петличний мікрофон, а потім я буду говорити в вбудований мікрофон в передавач. Зараз до камери 10 метрів і я пішов далі. Зараз десь 50 метрів, я йду далі. Ось вже приблизно 100 метрів. Тепер працює вбудований мікрофон. Йду назад. Ось я йду і говорю у вбудований мікрофон. А тут дуже гарна природа. Трава, квіти, озеро, дерева, птахи. І я йду та балакаю сам з собою. Підходжу до кущів 50 метрів і йду далі.
Ось і завершилося тестування цієї радіосистеми. Мені сподобалося. Це дуже гарна ультракомпактна радіосистема. Фух, я запихався. Всім пока.